Слава Богу! Дай Бог друзі, щоб ми завжди так прагнули до Бога, як звучить в цій пісні. Ми разом з вами відкриваємо наші Біблії. Бажано, щоб всі ми приносили в церкву наші Біблії, так зручніше буде кожному з нас щось підчеркнути, записати, запитати. І взагалі Біблія, ви знаєте, коли береш Біблію, вона повинна бути робоча. Ви ж знаєте, що коли приїжджає покращик. Так, американців ведеться, якщо приїжджає покращик, то хазяїн виходить. Він може багато що слухати, який він майстер, як він класно все робить. Але він виходить і дивиться на його трачок. Він дивиться на його лісниця. Він дивиться на його одежу. Тому що людина, яка бізі, у неї багато роботи, вона виглядає робочою. Вона виглядає робочою, що в неї є якийсь рух, є движення. Якщо ти вийшов чистенький трачок, чистенька одежа. Ви знаєте, все з нуля, то я думаю, потрібно подивитися роботи, які він робить. А це нелегко. Християнин повинен мати книжку, Біблію. Вона повинна бути робочою, щоб було видно, що в ній працюють. Ми разом з вами сьогодні. Євангеліем Марка. Є всього чотири Євангелія. Хто знає, називайте, яке перше Євангелія? Матфія, другий Євангелія, Марка, третій Євангелія. Луки Йоанна. правильно, Євангелій від Марка має скільки розділів? 16 розділів. Це саме найкоротше чи найдовше Євангеліє з усіх чотирьох. Як ви думаєте? Найкоротше, правильно, правильно. Я просто згадую, щоб ми могли обновити ось собі. Євангеліє від Марка це другий Євангелія. Ми відкриваємо дев'ятий розділ, будемо читати цілих десять віршів, а потім будемо йти вірш за віршом, роздивлятися. Дев'ятий розділ. І сказав їм: Ісус Христос звертається до своїх. Учнів і сказав їм істинно говорю вам, що деякі з тих, які стоять тут, не зазнають смерті, доки не побачать Царство Боже, що прийшло в силі. І через шість днів узяв Ісус Петра, Яква та Іана, всього трьох учнів, і вивів лише їх на одну гору високу, і преобразився перед ними. Одяг його став блискучим, дуже білим, мов сніг. Як жоден білильник не може вибілити на землі. І явилися їм Ілія з Моїсеєм, і розмовляли з Ісусом при цьому, Петро сказав Ісусові, учителю: добре нам тут бути. Зробимо три намети: тобі один, Моїсеєві один та Ілії один, бо не знав, що сказати, тому що страх охопив їх. І з'явилася Хмара і осінила їх, і пролунав голос із Хмари, кажучи, це є син мій улюблений, його слухайте, і тут же, поглянувши, нікого вже не побачили, крім одного Ісуса з собою. Коли ж вони сходили з гори, Він не казав їм нікому не розповідати про те, що побачили, доки син людський не воскресне з мертвих. І вони тримали в собі це слово, допитуючись, що то означає воскреснути з мертвих. Друзі, я впевнений в тому, що кожен християнин знає, що один раз в рік ми святкуємо таке свято, яке називається преображенням. Відверто кажучи, я не дуже до кінця розумів саме подію цього свята. Ну, святкують Пасха Воскресіння Ісуса Христа. Ви знаєте, Різдво народження Христа, ну є свято «Преображення». А що відбувається? Що значить, що Ісус преобразився? Що в цьому такого важливого відбувається в християнському житті? І ми прочитали всю подію преображення, що описується в Марка. Взагалі, Євангеліє від Марка воно відрізняється від інших Євангелій. В Євангелії від Марка описується дуже багато чудес, які зробив Ісус Христос, нереальних чудес. Наприклад, Він бере чоловіку, ставить пальці в уха, слиною торкається язика, і чоловік німий почав говорити. Він бере, плює на землю, робить на землі спеціальну суміш з болота і мастить чоловіку очі. І цікаво каже, ну що, ти бачиш? Він каже, я так собі бачу. І Ісус це повторює. Ісус Христос багато служив людям, і в цьому Євангелі написано, що люди просто його переслідували. Ви знаєте, це схоже на нас, людей. Коли відкрилася десь нова церква, зразу чую, молоді люди всі туди, щось нове. Коли тільки, ви знаєте, щось десь магазин відкрився або щось роздають в черзі, всі стоять в черзі, але ніхто не знає, за чим черга. Чоловік, який живе біля Американ River, їздить сієра Калич. Я запитую, чому він каже, тому що там стипендія більше. Ми люди звикли, я такий самий, шукати щось краще. І ми слідуємо, якщо ми знаємо, що там буде щось краще. В Євангелії від Марком це трапилося за Ісусом Христом. Він взяв, покликав учнів до служіння і після цього почав робити великі чудеса. І люди просто товпами йшли за ним. І він переходив з місця на місце, з одного на місце, з друге на місце. І потім в один період Він почав говорити до учнів. Щоб ми зрозуміли, що Ісус говорив до учнів, нам потрібно вернутися в Марка, 8 розділ, 27 вірш, що відбувалося, і ми побачимо історичні події. Євангеліє від Марка, 8 розділ, 27 вірш. І пішов Ісус з учнями своїми до села Кесарії Филипової. Дорогою він питав учнів своїх, за кого вважають мене люди. Друзі, коли вперше я прочитав ці слова, я подумав, що Ісус Христос переживав те саме, що переживаю я. Коли я проповідую, я очікую, щоб був від людей якийсь фідбек. ви знаєте, так любий пастор, мені здається, нам хочеться, щоб нас похвалили. Жінка, яка варить борщ, вона хоче, щоб чоловік їй сказав дякую за борщ. Чоловік, який заробляє кошти, він очікує від своїх дітей, від дружини подяку. Ми були на відпочинку і вчора поверталися в п'ятницю, поверталися, ви знаєте, з Оушенсайда, і по дорозі з Оушенсайда, Лагуна біч дуже класне місце. Дуже просто, ви знаєте, це просто. Неймовірно різні місця з Оушенсайдом. Якщо в Оушенсайді куча слов'ян, знаєте, Мексі і всіх таких, в Лагуні більш дуже багаті, багаті люди живуть просто другі дороги, пляжі і все інше. І прямо в лагуні, більш там 40 хвилин від Оушенсайда, є джелато. Ви знаєте, що таке джелато, правда? Це не морозиво. Це спеціальне італянське, таке, я не знаю, йогурт заморожене, як правильно назвати. Ви знаєте, і там італянець відкрив джелато прямо в цьому лагуні. Біч, і ми попробували десь рік тому. І він знизу має своє кафе, де постійно куча людей, а зверху він живе. І Ось діти зразу почали разом з Олею говорити про те, що потрібно заїхати у це джелато, і ви знаєте, настільки жіноче царство превозбладало, що ми все таки з Майклом рішили, аліка не було. Старшого сина він в Україні, в противовіс, ми вирішили їхати туди 40 хвилин в сторону, щоб поїсти джелато. Ну це ще не кінець історії. Ми зайшли в це джелато. Багато семплс. Ну, а мені дайте екстра цього джелато. І в результаті я заплатив, не знаю, там біля 40 доларів. За, представте собі за декілька людей. Коротше, сімейний бюджет втримав кризу таку, ви знаєте, джелато дуже. Я прямо коли їв, я чув, як воно засвоюється в організмі за ці гроші. І ми вийшли звідти, і ми пішли ще на пляж. І діти почали, по дорозі, говорити: тато, ми дякуємо тобі, що ти нас сюди привіз, що ти нам купив тут, дякуємо. І як ви думаєте, після того, як ми побули на пляжі, куди я їх завіз перед уїздом в Сакраменто? Ще раз в джелато. Тому що вони були вдячні, тому що мені було приємно. І я колись думав, що Ісус Христос те ж саме очікував від своїх учнів. Ну, це неправильно. Він запитує учнів. Він каже учням, каже: слухайте, за кого вважають мене люди, за кого вони мене там вважають? І учні почали говорити. Вони відповідали за Йоанна Хрестителя, одні з говорять, і інші за Ілію, а деякі за одного з пророків. І він говорить до них: а за кого вважаєте ви мене? Ви розумієте, як Ісус Христос чітко задає питання. Учні вже певний період з ним, вони бачать кучу чудес. Вони бачать його неймовірну силу, вони з ним снідають, обідають і вечерюють. І він поруч з ними проходить період часу. І він питає: а ви за кого мене вважаєте? Задає питання чітко і зрозуміло. І цікаву відповідь дає Петро. Петро відрізнявся, ви знаєте, від усіх. Розповім, чому. Петро відрізнявся, він завжди щось говорив. І дуже часто говорив, буває, не по темі. І просто раз і щось, як будто щось він мав сказати. Він був ніяк, ви знаєте, людина, яка постійно повинна говорити харизматичного такого свого складу, трошки схожий на харизмата. Ось Петро бере і відповідає: він каже: Ти є Христос. Чітко і зрозуміло. Ісус заборонив їм, щоб нікому не говорили про нього, і почав навчати їх, що сину людському належить багато постраждати і відсуратися від нього, старійшини, первосвященники, книжники, і буде вбитий на третій день воскресний. І говорив про це відкрито. Тож Ісус Христос з цього моменту починає чітко їх вчити, для чого Він прийшов на цю землю. І Він їм каже: послухайте, я не прийшов зробити чудеса, відкрити німим. Уста, я не прийшов, щоби вас тільки виховати. Основна моя ціль приходу це ось смерть моя. Основне, для чого я прийшов на землю, я прийшов померти. І він їм вперше відкриває вже чітко ціленаправлений його прихід. Цікава реакція учнів, що відбувається. Але Петро. Відізвавши він говорив про це відкрито. Але Петро, відізвавши його, отже, відбувається слідуща картина: Ісус з учнями. І Петро, коли він каже, мені потрібно померти. Петро каже: Слухай, Ісус, можна тебе на хвилинку, я хочу відійти з тобою, поговорити. Він відходить з ним, і Петро починає щось говорити. Чому я казав, що Петро не міг мовчати? І Петро, відізвавши його, почав перечити. Слово перечити означає спорити і почав просто. Чітко говорити, слухай, ти неправильно розумієш ситуацію. Він почав перечити йому, він же обернувся, і Ісус обертається до учнів і обертається назад до Петра, і говорить слідучі слова. Він же, обернувшись і глянув на учнів своїх, заборонив Петрові, кажучи, відійди від мене, сатано, бо ти думаєш не про те, що Боже, а що людське. Ісус Христос відкриває суть того, що ми зараз будемо говорити, що такий великий період часу Він з учнями, і вони не розуміють до кінця, що відбувається. Він їм говорить про смерть, про те, що Він прийшов для цього, ціль цього. Він говорить про те, що Він Христос. А Він каже: слухай, ні, Петро каже, хай не буде з тобою це. Тому що ціль учнів була інша. Вони очікували, що Він переверне римську владу. І поставить ізраїль, ізраїлів, ізраїльський народ правити над усім. Ісус жорстко. Він говорить, Петру, відійди від мене сатана. Далі описується про те, що Ісус починає говорити. Він каже, ти не думаєш про те, що. Боже, адже людське. І покликавши народ з учнями своїми, сказав їм: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій, за мною йде, бо хто хоче душу спасти, той губить її, а хто хоче погубити душу свою заради мене і Евангелія, той спасе її. Бо яка користь людині, яка вона придбає весь світ, а душу свою не пастить, або що дасть людина взамін за душу свою. Бо якщо хтось посоромиться мене, моїх слів. В роді цьому перелюбному і грішному, то посоромлюся, і син людський, коли прийде у славі Отця з ангелами святими. Ми підійшли до того, про що ми будемо зараз говорити далі. І далі відкривається весь контекст, що відбувається далі. Ісус Христос говорить реч, річ, яку я теж не розумів до свого часу, і сказав їм істинно, говорю вам, що деякі з тих, які стоять тут, не зазнають смерті, доки не побачать Царство Боже, що прийшло в силі. Я думав, колись що це говориться про те, що люди будуть жити, і люди ще будуть деякі живі, коли вони побачать прихід Ісуса Христа. Але не про це йде мова. Ісус Христос говорить про учнів. Він каже, що тут є люди, які не побачать смерті, які вже побачать Царство Боже в славі. Ісус, про що ти говориш? І далі ми читаємо разом з вами, 9 розділ, другий вірш. І через 6 днів узяв Ісус Петра Якова. Та Іоанна, і вивів лише їх одних на гору високу. Що робить Ісус? Другими словами, Ісус бачить, що учні вони не готові, вони не стійкі. Він розуміє, що приходить година, коли його розіпнють, коли він помре, і коли він воскресний, вони залишаться для того, щоб проповідувати Івангель. І Він розуміє, що вони не готові до цього. І Він їм припадає урок, але цей урок наживо. Він вибирає з них три ключових лідера. І подивіться, в Марка часто Ісус взяв, кого Він хотів, і пішов з ними, і покликав за собою. Ісус, якось ти робиш це не дуже чесно. Якось не дуже чесно. І від собі, що ось в нас є три пастри, і ми би вийшли вибрали з церкви тільки троє людей. І сказали: Ми хочемо, щоб ці люди пішли разом з нами. А як на рахунок інших людей? Ну Ісус тоді знав. Що Петро, який завжди вискакував кругом, але він буде пізніше серйозним лідером. А він знав, що Яків, який буде присвітером ось в Єрусалимській церкві, буде сильним лідером. І він знав Іоанна, що Іоанн буде бачити відкриття. Ісус Христос вибирає тільки їх трьох. Ви знаєте, я задавав питання, чому саме так відбувається? Я зрозумів, що для кожного з нас. Є лідери, про яких ми пізніше поговоримо, яких ми поважаємо. І їхнє Слово для нас получається закон. Ісус взяв три лідера, які пізніше будуть впливати на історію. І серйозно будуть впливати. І Він бере цих лідерів і з ними уєдиняється, піднімається на гору. Я не знаю, яка гра і воно не впливає на наше спасіння. Говорять декілька речей, але я прихилився до. Гори Гермон. 2,8 і кілометра над рівнем моря, висота цієї гори. І коли вони піднялися туди на гору, Ісус преобразився. Слово преобразився означає змінив зовнішній вигляд. Не описується про Його тіло, але описується про його одежу. Він преобразився. І що відбувається далі? Його стан блискучим став дуже білим, мов сніг. І жоден білиль, білильник не зможе вибілити так на землі. Ми знаємо, що біла одежа, ми сьогодні користуємо і жінки, більше знають від, від білліво тілі, ось такі, що коли потрібно, щоб річ була дуже білою. І коли воно дуже білою, воно приємно, ви знаєте, так гарно виглядає. Ісуса Христа одежі стали білими. Уші не зрозуміли, що відбувається. Стоять вони, стоїть Ісус Христос, і з'являються ще двоє людей. І, друзі, це не примара, а з'явилися далі. Дивіться, хто з'явився і з'явилися Ілія з Моїсеєм. І розмовляли з Ісусом. Ілія, ви подивіться, який був 900 років до цього, і Моїсей, який був 400 років до цього. Ви розумієте, чому з'явилися Ілія і Моїсеєм? Вони були авторитетами для ізраїльського народу. Тобто вони дивилися, Ілія це був один з пророків, який за всі пророчість, такі відстань історії відповідав. А був, мав закон, Бог йому дав. Тому, якщо ви поговорите з євреями або подивитеся, вони говорять, ну, Ілія, Моїсей, за кого мене люди вважають? Одні кажуть, ти Ілія, другий Анхреститель. У євреїв були авторитети. Хто ти такий Ісус Христос? Ти прийшов, ти вдягаєшся зовсім не так, як книжники Фарисеї, ти не дотримуєшся закону, як вчили нас, священники. Ти взагалі радикальний чоловік. І, друзі, більше того, я не боюся цього сказати. Якщо б сьогодні прийшов Христос, напевно, багато без нас його взагалі не впізнали. Тому що Христос був з грішниками, Він був простою людиною. Він їв з митерями, він пив з ними. До нього притулялися жінки, які, знаєте. Поганою поведінкою, вони дуже були знатні кругом. він от приходили фарисеї законники вони казали, треба вбити. А Він каже, ну, потрібно відпустити. Вони йому кажуть, ти в суботу не чтиш суботу. А він каже: слухайте, так. Людина володар над суботою, не субота над людиною. Ісус Христос був нестандартний для того покоління. І вони дивилися Ілія. І Моїсей це великі авторитети. І тому Бог розумів, що потрібно поміняти майндсет учнів, щоб вони зрозуміли, що не тільки Ілія і Моїсей. Друзі, я не говорю про те, що Ісус був другий, ніж Ілія і Моїсей. Він не змінював закон, Він прийшов доповнити закон. Але ви знаєте, сьогодні хто ти? Ну хто ти? от колись Лисюк був. Хто ти колись Марін був? Хто ти? От Сковорода колись був? Ви знаєте, і ми живемо якимось, ми живемо, у нас є свої авторитети. І ми, ці слова, Клайв, Стенлі, Луїс, сперджен. А що зараз проповідники? Сперджен, колись сказав. Євреї була подібна ситуація. Тому Ісус Христос їх піднімає на гору. Стоїть Ілія, я не знаю зліва, справа, як було правильно, Ілія стоїть Моїсей, і посередині стоїть Ісус Христос. Троє учнів, вони просто зрівнялися з землею. Що відбувається? Вони взнали Моїсея Ілью. Вони щось говорять між собою. Що вони говорять? Ця подія описана в Марка, Матфія, і вона записана в Луки, в 9 розділі. Ви знаєте, про що говорив Ісус Христос? З Моїсеєм, з Ілією. Ми читаємо дослівно, не мої слова, 9 розділ. Вони говорили про кінець Його, який йому належить завершити в Єрусалимі. Вони говорили про страждання і смерть. Вони з ним, з Ісусом Христом, говорили про страждання і смерть, І були учні, реакція учнів. І явився Ілія з Моїсеєм і розмовляли з Ісусом. При цьому Петро сказав Ісусу Петром: ви знаєте, учителю, добре нам тут бути, зробимо три намети. Три шалошатики. Тобі один, Моїсей один, Іллії один. Бо не знав, що сказати, тому що страх охопив їх. Тобто, ну, Петро, ви знаєте, ну так просто Бувають моменти, коли ти говориш, бо треба говорити. А що говорити? Ти потім починаєш аналізувати, думаєш, що я там наговорив. Ось Петро попав в таку ситуацію знов. Знов така ситуація. Він не знав, що він говорить. Він розгубився від ситуації, яка відбувається. І далі Бог. Контролює ситуацію і приймає слідучі рішення. Ми читаємо далі, бо не знав, що сказати, тому страх охопив їх, і з'явилася хмара. А подивіться, що хмара, ось тут, якщо повернутися в старий заповіт, кругом, де була Божа присутність, то Бог ямлявся в такій хмарі, в старому заповіті. Пам'ятаєте, коли єврейські євреї йшли, якщо ви читаєте Біблію, євреї виходили з рабства? І вони йшли, і був хмара, була хмара, і був стовп такий, тобто Бог з'являвся. Вони стоять, надходить хмара. Ілія, Мойсей, Ісус Христос, вони перелякані, заходить хмара і раптом голос. І цей голос каже: «Ви слухайте, що далі говориться, сінила їх, і пролунав голос із хмари, кажучи, це є син мій, улюблений, Його слухайтеся. Оце суть цього і розповіді. Це суть цієї розповіді. Що у вас повинні бути авторитети. Ви повинні їх поважати. Але є щось більше. Є хтось більше. І це більше Ісус Христос. І це більше Ісус Христос, це Син мій Бог каже, Його слухайтеся. Ілія, Моїсей, це добре. Но слухайтеся Ісуса Христа, що Христос вам сказав? Чітко і зрозуміло. Не потрібно ніяких тлумачень. І далі мені подобається, що відбувається з учнями. Далі ви подивіться, і тут же поглянувши, нікого вже не побачили, окрім одного Ісуса з собою. Коли ж вони сходили з гори, Він наказав їм нікому не розповідати. Ісус їм наказує, тому що ще є час попереду про те, що бачили, доки Син людський не Воскресне, мертвих. І подивіться, що з учнями далі відбувається. Це те ж саме, що відбувається. Це ми з вами. Друзі, це не апо. Це ми з вами такі ж самі. Що відбувається? Вони. Тримали в собі ці слова, запитуючи, що означає Воскресне мертвих? Христос їм говорив вже такий період часу про те, що він прийшов, щоб бути розп'ятим і так далі. І вони далі питають, а що означає, що воскресне мертвих? Про що йде мова? І подивіться, і навіть коли його вже розп'яли, вони ще не розуміли. І коли він вже воскрес і повернувся, вони зрозуміли. Ісус Христос в преображенні хотів залити для них фундамент, чітко зрозумілий. Закон, Моїсей, Ілія, авторитети, лідера це добре. Це син мій улюблений. Його слухайтеся. Чому я про це говорю? Я ще одне підтвердження можу, можу вам навести сьогодні і зачитати. Ми читаємо 1 Петра, перше або друге Петра, 1,17. друзі. Друге. Секундочку. 2 Петра 1,17, якщо я не помиляюся, написане, зрозуміло, зрозуміло, чітко написано. Так, друге Писання Петра, перший розділ, 16 вірш, я вибачаюсь, апостол Петро вже дуже після цих подій описує в своєму писанні. Він пише: бо ми сповістили вам силу. Послухайте, ми розказали вам про силу і пришестя Господа Ісуса Христа, не йдучи за хитромудрими байками. Тобто ми не просто вам історію розказуємо. Це він пише в своєму післанні. Ми не просто вам історію розказуємо, ми не просто орієнтуємося хитромудрими байками, а бувши очевидцями Його величі. Бо він прийняв від Господа Отця честь і славу, коли від величної слави дійшов до нього такий голос, це є син мій улюблений, у якому моє благовоління. Скільки часу пройшло? Скільки років пройшло після того, як. Петро написав пісня, і це з Марком, з ними було. І Петро основується на цих словах. І він говорить: я зрозумів. Я дуже чітко зрозумів. Друзі, книжки читати, фільми дивитися, документальні. Чи земля плоска, чи вона кругла, я вже, ви знаєте, і всі інші речі. У нас хватає сили спорити, розбиратися куча, куча різних моментів, куча авторитетів. Один чоловік до мене дзвонить і каже, для мене Грег Лорі, якщо молодь, ви знаєте американці, це The Best проповідник. А той дзвонить: ну, no, спержен the best. Слава Богу. Але Ісус припадав дуже добрий урок, чітко і зрозуміло сказавши. Це син мій улюблений. Його слухайтеся. Ми були в неділю в одній церкві, в, були віста на віста на в одній церкві разом з друзями. Ви знаєте, я побачив одну ілюстрацію, і мені вона сподобалася. Я вирішив цю ілюстрацію, щоб сьогодні показати для всіх нас. Для нас в житті є багато важливих речей. Я для себе вибрав п'ять найважливіших, напевно, речей в моєму житті. Я хотів би показати вам ці найважливіші речі, і як вони, як вони працюють. Цей пастор, який проповідував, трошки по-своєму, зробив цю ілюстрацію, але мені вона дуже сподобалася простотою і зрозумілостю якщо у нас все вийде. Коли я вперше почав думати про ось цей меседж, який сьогодні разом з вами поділився, я почав думати, а що найважливіше для мене в моєму житті? У нас в житті є одні з найважливіших речей. Я зосередився найперше, що для мене важливий саме Ісус Христос. Його смерть, страждання. Я вірю в нього. Я знаю, що Він мене спас, спасе і омиє. Для мене дуже важливо в моєму житті. Це моя сім'я. Якщо дасть Бог життя, то в цьому році ми будемо святкувати 17 років спільного життя. Я дуже вдячний Богові за чудову дружину, за те, що ми дійсно по Божій милості можемо радіти тому, що Бог дав нам чудових дітей, хоча всі вони різні. Старший син більше похожий на Олю, знаєте, більше спокійний такий, більше якийсь такий, ну, менше біди робить, ви знаєте, Софія на Олю похожа, Катя. Ну просто взагалі ніколи проблем нема. Це копія я. Знаєте, і Майкл, який постійно шило, його кругом хватає. Де не посіяв, там зійшов. Я дуже радий цьому. Ви знаєте, я дуже ціню своєю сім'єю. Я зрозумів, що сім'ям для мене це дуже важливо. Слідує, що важливо для мене в житті, це, напевно, одне із моїх хобі, що мені подобається. Ми в цього разу разу були на. Відпочинку і Андрей Васильович Бондаренко позвонив мені і каже: Вадик, є рибалка. 8 вечором виїжджаємо і в следующий день, 8 вечора повертаємося. Я ніколи не думав, ви знаєте, я ж не думав, що так качає на кораблі. Рибу кормили. Ніколи не думав, що і ми поїхали на цю рибалку. Друзі, ви собі, ви просто не уявляєте, велика удочка, всі рибаки і один я пастор там. Ну, ви розумієте, пастор рибак це несуммістимі. І всі такі рибаки, вони мені показали, як це наживку, потрібно живця поставити. І там невеличка рибка, ти її зловив, вона випригає з рук. Раз, і ти закинув, і ти раз, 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 і ти чувствуєш, хоп, тебе клюнуло. І ти починаєш під сі Почина... Рибаки, ви розумієте, про що я говорю? І ти під. Я бачу рибаків тут нема. І ти підсік хлопці, є, да? Ти підсік, потім катушку треба відпустити, щоб вона уйшла. І тут ти тянеш і чуєш Йелоутейл, тюна, fish on, fish on. І всі спалуби, і ти з цією удочкою палубі сюди, сюди, щоб вона не зірвалася, і ти її витягуєш, і фотографії, і селфі, і знаєте, ця... ти зловив рибу. Це такий адреналін. Я зрозумів, що все-таки рибалка займає відпочинок не останнє місце в моєму житті. І я дуже дякую. Давіду Наврозкому, що він зробив цього Солмана, а я з ним сфоткався. Це те, чим 5 речей, які я для себе визначив, які важливі для мого життя. Це мої фінанси. Це мої фінанси, друзі. Вони не менше грають роль. І ми всі розуміємо, що коли ти дивишся, ви знаєте, здається, ми не залежимо від фінансів. Ну коли на аккаунті трошки більше грошей, якось ми в розвалочку вже, О, ти знаєте, це приятно, якби що би хто там не казав? І коли ти карточку вставив і дивишся, там вже мінус 10 доларів, якось неприятно. І це важлива частина, без якої ми не можемо жити. Ви знаєте ще, це мої друзі. І сьогодні всі ми живемо з нашими друзями: Фейсбук, Інстаграм, Ютуб. Сьогодні наше життя десь соціальне, ми десь там. Сьогодні Ми їдемо, слухаємо, дивимося. І я зрозумів, що якщо подивитися, як багато часу я трачу, я багато часу трачусь на спілкування. Я сьогодні переписуюся. З Арменією, з Германією, з Україною. Я сьогодні можу перезванюватися, говорити відеозв'язок і так далі. Багато моїх друзів. Це теж важлива частина. І важливо в моєму житті це моє служіння, покликання. Це моя церква, це моя робота. Це то, що Бог покликав тебе робити. І воно важливо в житті. І ви знаєте, інколи ми беремо всі ці речі. Всі ці речі беремо, і ми ось маємо, я маю шість-п'ять речей. Я маю тут з Ісусом Христом, давайте шість. І ми тримаємо ми тримаємо якось це все разом і думаємо собі, що о, це найважливіші речі. Друзі, а це в дійсності одні з найважливіших речей. Моя сім'я, мій відпочинок, мої фінанси, церква, служіння, робота, діти мої, Ісус Христос. Ви знаєте, Ісус Христос не хоче, щоб воно було в такому порядку. Він не хоче бути частиною якихось наших справ. А Він хоче, щоб все було розділено правильно, так як воно потрібно цього. Він хоче, і Ісус пояснив це Петру, Іану, Якову. Він хоче бути центром всього. Він хоче бути цією амбрелою. Для того, щоб далі під цією амбрелою всі мої важливі речі, вони могли далі бути: це моя сім'я, мої діти, це моє хобі і мій відпочинок. Друзі, це мої фінанси, які я не маю, моїх фінансів, які його фінанси, він відповідає за мої фінанси. І це не моє, я думаю, що воно тільки моє, а він дав мені тільки розпоряджатися. Мої різні речі, які я люблю, ось спілкуватися, моя робота, покликання, служіння все інше. Ісус Христос в такому порядку розложив учням, що я хочу, щоб пріоритетом в житті у вас були правильні, що Ісус Христос був главою над. Він не хоче бути частинкою всередині чогось, Він хоче бути над усім. І це правильно. Тільки інколи в житті ми робимо слідучі речі: ми збираємо. Ці всі речі, тому що нам незручно. І вибачте мене, будь ласка, але ми робимо слідуюче. ми беремо наш зонтик і ставимо над цими речами. І ми думаємо, я буду контролювати мої фінанси. Якщо б не Ісус Христос, ми б не жили в сім'ї так добре. Якщо б Ісус Христос, мої діти не були б здорові. Якщо б не Ісус, я б сьогодні не мав грошей. Якщо б не Христос, я не мав би можливості відпочинку. Друзі, якщо б не Ісус Христос, я сьогодні не був би в церкві і не мав би цього служіння. Але інколи ми хочемо видірнути звідти з-під Його амбрели і вкласти нашу амбрелу, і ми хочемо всім розпоряджатися і рішати. На минулому тижні один з моїх друзів сказав, що йому поставили. Діагноз рак. І я подумав собі, ви знаєте, я не застрахую, я не знаю, можливо, у мене цей селс є. Ми ніхто не знаємо. Але ми знаємо одне: що коли ці всі речі у нас правильно стоять під Ісусом Христом, коли вони в правильному форматі, вони правильно розположені, коли вони в правильному. Зорієнтовані так, як Бог і мої стосунки з дітьми, і мій відпочинок, і мої з друзями спілкування, і церква, в якій я служу, в якій працюю, робота і все інше, коли воно все знаходиться під керівництвом Ісуса Христа, я не боюся. Я не переживаю друзі, всі наші проблеми в житті. Більшості, що ми витягуємо їх з-під керівництва Христа і починаємо ставити свій зонтик, який предназначений для того, щоб накрити один дринк. І то вибачте мене безалкогольний. Ви розумієте, про що йде мова? Оце реальність сьогоднішнього життя. Сьогодні багато людей. Я сам, я зможу, я вмію, я знаю. Я запрошую музикантів сюди. Я знаю, як це все робиться. А Ісус каже, попробуй. Друзі, тому Ісус бере їх трьох на гору, щоб їм показати і сказати, що послухайте, you guys, Це син мій улюблений. Його слухайте. Поки ми не, под... Поки ми не поставимо все під керівництво Христа, ми не можемо бути ні успішними. Ми не можемо рухатися вперед, тому що ми нічого не можемо без нього. Тому з цієї історії я взяв собі три моменти. Послухайте, будь ласка, три питання, і ми будемо молитися, заспіваємо пісню. Я взяв собі три питання. Перше питання: чи не боїшся ти, що Бог у тебе забере те, що ти любиш більше, ніж Бога? Задайте собі запитання. У мене є речі, які я люблю більше, ніж Бога. Я борюся з цим. Ну ви знаєте, що коли є щось, що стоїть між Богом і тобою, Бог обов'язково це забере. Чи не боїшся ти, що Бог у тебе забере те, що ти любиш більше, ніж Бога? Це перше питання. Друге запитання. Друге запитання, яке я прийняв для себе. А що ти ще не довірив Богові? Друзі, я знаю. Я знаю, що я ще не довірив Богові. Я впевнений, що ви знаєте. Що ти ще не довірив Богові? Чи є таке, що ти ще не віддав під керівництво Богові? І третє запитання. Чи хочеш ти, щоб сьогодні Христос був твоєю омбрелою над всіма твоїми важливими речами? Якщо ви переберете в себе речі, ви теж зупинитесь п'ять речей. Більше нам на землі нічого не потрібно. Всі останні наші речі, машини, хати це все п'ять основних речей, які важливі для того, щоб ми жили. Це наше спілкування, це наша сім'я, наші діти, наші фінанси, наша робота, служіння. І все це повинно бути під амбрелою Ісуса Христа. Тому, якщо сьогодні ти хочеш, дуже просто. Надо сказати, Господи, я хочу, щоб Ти все взяв під своє керівництво. Я хочу, щоб ти керував моїми фінансами, щоб ти спас мою сім'ю, якщо ми добре живемо, щоб ми ще краще жили. Я хочу, щоб сьогодні мої діти були твоїми дітьми. Господи, я хочу моє здоров'я, щоб ти взяв під свій, свою амбрелу. Я хочу, щоб ти все моє життя просто взяв. Як тільки ти скажеш, я хочу, я тобі даю, Побачиш, Бо що Бог буде робити в твоєму житті. Потрібно сказати, я хочу, я віддаю. Тому ця пісня мені подобається, це гімн християнський In Christ Alone». Тільки в Ісусі Христі. Це Його церква, ми Його, ви Його, все, що ми маємо, все Його. Це все Його. Тільки в Ісусі Христі. Давайте ми разом встанемо, заспіваємо. Господь Ісус Христос, ми вклоняємось Тобі і вилучаємо Тебе, Господи. І ми розуміємо, що так все просто сказано для кожного з нас. Ти не хочеш бути просто частиною нашого життя, ти хочеш бути над усім нашим життям. І людина, яка приймає таке рішення, вона благословена і в сім'ї, і в фінансах, і в своїх відпочинках, і в дітях. Людина, яка приймає, і вона розуміє, що все в Ісусі Христі. Тому, Господи, я молюся за моє життя, візьми моє життя, підпорядкуй його та як цього бажаєш ти. Поможи, щоб я нічого не любив більше тебе. Поможи, Господи, щоб нічого не стояло між нами. Я молю тебе і прошу тебе, Господь, про те, щоб ти дав мудрості, мудрості кожному з нас, щоб ми довіряли тобі все наше життя. Це не наша і сім'я, і будинки, і машини, і житло, яке ми маємо, фінанси. Це все, Господи, Ти дав нам покористуватися. До певного часу. Тому, Господи, ми Твої, церква джерело життя Твоє, все, що ми маємо, це все Твоє. Бери нас і використовуй для Твоєї слави. Ми молимося за всі ці нужди, Господі, за всі дні народження, за всі і переживання труднощі і радості. І просимо Тебе, почуй сьогодні нашу молитву. Зверни, Господи, лице своє і пошли милість Твою в ім'я Ісуса Христа. Амінь.